стрілка спасають, а дежаві. От морозу, я не знаю куди. Годинники, ікона та старий диван замість ліжка. Місцевий безхатько. 45-річний Володимир Мотренко спорудив імпровізовану оселю біля смітнику, прямо поряд з одним із ЖЕО Кропивницького. Чоловік живе на вулиці більше 5 років. Каже, поки відбував строк у в'язниці, родичка позбавила його житла. Я говорю, мені не треба, ти мені купи, либо якусь кімнатку, або общежитие там. Да, і так, раз, і так мене вона і кинула. Не купила ні дом мене взагалі, нічого. І так я вчутився. Володимир мешкає біля будинку, в якому колись жив, працює де прийдеться. В основному знаходить разові підробітки на будівельних майданчиках та прибирає вулиці. От зараз огороди пішли, поки тепло. Будемо копати огороди, людям в село допомагати, скапувати. Так і виживаємо. 40-річний кропивничанин Юрій Ординський теж залишився без свого житла. Мати чоловіка пиячить, а брат загинув. Проте, на відміну від Володимира, Юрій звернувся за допомогою і наразі тимчасово мешкає у міському центрі для бездомних. Руки опустились, не знав, що робити. Зима, і мене посоветували піти сюди. У мене був мікроінсульт, добрався. Тут прийняли замечательно, далі там на перше время і продуктів, все. Таких людей, як Юрій, які звертаються до спеціалізованих центрів по допомогу, небагато. Їм так легше жити, розумієте? Тут, як би там не було, то, слава Богу, слава Всевышнему, що є ті люди, які, може, в цій степені, то, що там, як би сказати, в режимі, але тобі не будуть давати, робити неправильне шаги, неправомірне. А йому, зачем його буде напрягати, йому, він живе, він тут випав, там ліг спати. Тобто йому якось воно це так удобніше. Максимальний термін перебування людей у міському центрі обліку тимчасового перебування бездомних осіб – 90 днів. Нині тут мешкають майже 30 людей, в тому числі і переселенці. В останній час кількість бездомних осіб, які приходять на проживання, чомусь зменшилася. У нас на обліку перебуває 891 особа, з них 51% – це є не мешканці міста Кропивницького, а це мешканці області, інших областей та навіть інших країн. Попри те, що в міському притулку людей стало менше, на вулиці їх навіть більше, ніж до війни, говорить Володимир Лебедєв, засновник Дому Милосердя. Організація допомагає бездомним з їжею, одягом та відновленням документів. Така сталася ситуація, що зараз дуже багато переселенців, вони є, по суті, як половина з них без хатки, тому що вже вертатись їм назад нема куди. Тобто так. І тут ми проживають, є тимчасово, є прям на постійній основі. Тобто вони тут займаються. Зараз для безпритульних настає найтяжча – зимова пора, тож волонтери вже готуються до холодів. Це ми готуємо ж за пункти обігріва. Тут буде стояти в дворі дві палатки. Це буржуйки. Попри настання холоднечі, Володимир звертатись до волонтерів чи йти до притулку не збирається. Чоловік сподівається на допомогу небайдужих. Часто мешканці найближчих до смітника будинків допомагають йому їжею та теплими речами. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.